104 роки тому на Софіївській площі столиці проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Цю знакову подію вшанували в Олександрії. Містяни зібралися біля пам'ятника Шевченку. Саме в 19-му році відбулася історична подія, коли і лівий берег, і правий берег воз'єдналися. Да, це був тільки початок. Початок великої кропітливої роботи по створенню єдиної соборної України. І сьогодні ми бачимо, що, на жаль, для українців соборність, незалежність не дається легко, а дається великою кров'ю. Військовим, правоохоронцям, рятувальникам, громадським діячам та волонтерам вручили грамоти і подяки. Зокрема, відзнаку отримує Віра Вовк. Саме за її донат був пошитий державний прапор, який президент України передав Конгресу США. Пенсіонерка з 2014 року постійно допомагає хлопцям на передовій. Дуже тяжко їм, дуже тяжко. А зараз пекельно. Просто пекельно. І скажіть, будь ласка, як я можу спати, як я можу сидіти, сили знаходити, скиглити, нити? Ні, це не для мене і не по моєму характеру. Їм тепло домашнє дуже потрібно там. Це сили їм дає і надихає. А ми за їхніми такими широкими спинами. Ми знаходимося тут. На знак пошани тим, хто в різні часи боровся за Україну, присутні поклали квіти до погруддя великого кобзаря. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.